Це «Укрлайф» з Людмилою Немирією. І хочу нагадати, що партнер каналу торгівельна марка «Гетьман». А ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку відомий український конфліктолог, доктор політичних наук, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, капітан першого рангу у відставці Григорій Перепелиця, якого ми надзвичайно раді бачити. Пане Григорію, вітаю. Дуже дякую, що ви знайшли час сьогодні поговорити з нами. Добрий день, дякую за запрошення. Дякую. Пане Григорію, ви знаєте, в нас вже склалася така гарна традиція з вами, якщо ви не проти. Ми якось, знаєте, з певною такою періодичністю робимо заміри того, де ми знаходимося. Де знаходиться Україна, де знаходиться світ, де знаходяться наші партнери, що відбувається в Росії, що відбувається з країнами глобального півдня. І в цьому сенсі, якщо можливо, давайте сьогодні не будемо порушувати цю традицію, бо це, направду, дуже цікаво. Тому що дуже багато подій відбувається і в Сполучених Штатах, прямо на наших очах розгортається. Дуже багато відбувається у наших європейських партнерів, починаючи від їхньої підтримки України і закінчуючи виробництвом зброї, намаганням якось наладити цей процес. Ми бачимо, як багато процесів відбувається в Росії, як вони готуються, ну, принаймні, виглядає так, до якоїсь тривалої війни. І в цьому сенсі, якщо можна, от з такого великого питання я і хотіла би розпочати нашу з вами розмову сьогодні. От з такого зміра, що вам здається зараз таке критичне відбувається, до чого готуватися, як ви це бачите? Ну, якщо ми дійсно за вашою пропозицією починаємо з глобального контексту, що відбувається в міжнародному середовищі у глобальному вимірі, то як я наголошував і на минулих наших зустрічах, що відбувається закономірний об'єктивний тренд, який пов'язаний із зміною системи міжнародних відносин. Коли ця система від однополярного світу, так, де домінували Сполучені Штати Америки, переходить до багатополярності. І це створює напруження велике, як і будь-які такі кардинальні зміни, так, які відбуваються в будь-якому соціуму, вони завжди провокують таку турбулентність величезну. Ну, уявим весь світ, що собою являє ця турбулентність. Ця турбулентність являє собою зміну балансу сили кардинальну. І так, таким чином, ця зміна балансу сили, коли Америка починає втрачати свій глобальний вплив, і появляється маса претендентів, які хочуть зайняти це місце глобальної держави, перш за все Китай і Росія, претендують на цей постамент світового домінування. І це породжує баланс сили, звісно, зміна балансу сили породжує міжнародні конфлікти, породжує війни. І наша російсько-українська війна, вона поступово переходить в глобальну війну, яку я називаю Третьою світовою війною. І це не тільки я, вже багато експертів про це говорять, навіть Блінкін про це говорить, що цей світ однополярний вже зруйнований, і ми маємо, і Байден говорить, що ми маємо шукати нову систему світового порядку і так далі. І те, що ми говорили попередньо, 3 місяці тому, цей тренд ескалації посилюється, і цей тренд відзеркалюється, на жаль, негативному плані на всьому світі. Ми про це бачимо і всередині Сполучених Штатів Америки, що такий тренд провокує, власне, політичну кризу в Сполучених Штатах Америки. І вона буде, ця політична криза поглиблюється в самих США. Відтак США будуть послаблюватись, а Китай разом з його сателітами, він буде посилюватись. І ми це бачимо, що сьогодні найбільш інтенсивно формується якраз оцей антизахідний блок або глобальний південь, так, який налічує вже значно більше країн в цьому блоці, ніж Західний блок, який, якщо ми судимо по Рамштайну, то це, ну, близько 50 країн. От такий тренд, він говорить, що сьогодні все більшу ініціативу на себе перебирає якраз цей глобальний південь. І мета його
посунути західну цивілізацію, так, тому що він в основному несе свої авторитарні цінності, антиамериканізм як ідеологію, яку підтримують багато африканських країн там, і Латинської Америки, і Азії в тому числі. І це відзеркалюється на російсько-українській війні, коли зовнішні ці негативні тренди беруть верх над нашою двосторонньою боротьбою воєнною на фронті, як вона відзеркалюється, ми це бачимо. Ми бачимо посилення цього антизахідного блоку у вигляді постачання боєприпасів з Північної Кореї, з Ірану, тепер уже ракети пішли з Північної Кореї, так і так далі. Тобто ці тренди глобальні, негативні, приводять до того, що ми фактично воюємо сьогодні вже з блоком, з Росією, Білорусією, Північною Кореєю, Іраном, і, звісно, це спонсорується Китаєм. Хоча він прямих озброєнь ще не постачає, але, звісно, все це відбувається з дозволу постачання корейських озброєнь, звісно, з дозволу Китаю. Далі чіпи, далі товари подвійного призначення валом ідуть китайських на Росію, і Росія замінює китайськими комплектуючими свої озброєння і інші речі замість західних поставок західних, на які накладені власне самим Заходом санкції. От що відбувається на глобальному. Тобто зараз антизахідний блок бере верх, ми бачимо. І це створює знову таки як внутрішньополітичну кризу, коли у США немає політичної волі достатньої і інструментів, щоб протистояти навалі цього антизахідного блоку. Європа в розпачі також, вони усвідомлюють це. І більше всього починають усвідомлювати загрозу. Це другий тренд з боку Росії, ну і відповідно Китаю. От. І ще вони починають усвідомлювати те, що ослаблення Сполучених Штатів Америки, а відтак і ослаблення впливу Сполучених Штатів Америки, і що їм тепер на такого свого патрона, основного союзника воєнного, стає все менше і менше надій. От що, власне, відбувається на глобальному рівні. Ми далі можемо перейти до регіонального рівня. На регіональному рівні якраз і відбуваються ці процеси. Так, і ми бачимо цілу низку візитів до Сполучених Штатів Америки, так, як і відбувається і британський, і Шольц має намір поїхати в США. Був уже генеральний секретар НАТО в Сполучених Штатах Америки щойно. І що вони умовляють Байдена дати терміново більше озброєнь Україні. Але, звісно, позиція Байдена нам відома, і вона відома нам була ще з самого початку війни. І як ми вже це неодноразово обговорювали, в чому вона полягала, в чому мета Сполучених Штатів Америки в цій війні? Вона залишається при Байдені. Мається на увазі позиція Байдена і його адміністрації. А ця позиція, Байден дотримується концепції Салівана, яка відома, щоб не дати можливості, щоб Україна програла, але не допустити, щоб і Росія програла. От в чому питання, такий нічия, можливо. Нічия, яка, власне, дасть можливість послабити Росію. Як сказав Остін, міністр оборони, щоб Росія не мала наміру продовжувати агресію. Він мав не тільки проти України, він мав перш за все проти Заходу. І от чого більше всього боїться Захід. Російської воєнної навали. Тому для них дуже важливо послабити Росію, але не дати такої можливості, що Росія отримала нищівну поразку. Вони бояться більше цього, мабуть, ніж поразки самої України. Тому що тоді невідомо, що робити з російською ядерною зброєю, що з тими 145 мільйонами населення російського, куди вони побіжать. Тому що нищівна поразка
спричинить внутрішню дезінтеграцію Росії. І чим закінчиться ця дезінтеграція, нікому не відомо. Але страхи у Заходу дуже великі. Так, відсіля і от такі порції надання нам воєнних озброєнь. Відмова. Так, будь ласка. Пане Григорію, дозвольте тоді невеличке уточнення щодо цієї позиції, що про нічию. Да? Ми дуже добре пам'ятаємо, як Захід говорив, саме те, що ви зараз говорите, і чули цю позицію Байдена, розуміли її. Але якщо раніше, навіть в минулому році, це лунало так, що не дати Україні програти і Росії, та не виграти. Ну, якось так воно це лунало. Але зараз ми бачимо, що там останні місяці ми чуємо про те, що в Європі обговорюють дуже серйозно загрозу війни з Росією. Причому найближчими роками, да, починаючи від одного року, прогнозують там до 5 років. І це лунає не тільки від журналістів і дослідників, а від керівників різних країн, від представників НАТО і таке інше. І в цьому сенсі в мене запитання. Якщо вони говорять, що існує загроза, що Росія почне війну з країнами НАТО, то чи означає це, що під час війни з Україною Росія що, стане більш сильною, щоб розпочати війну з країнами Європи? Бо якщо вони хочуть послабити Росію, і це є їх стратегія і тактика, да, то тоді чому вони хвилюються про те, що Путін може згодом напасти на Західний світ і на країни НАТО, якщо це дійсно так, і це може його послабити? Тут якась алогічність існує. Не знаю, як би ви це нам пояснили. Я думаю, що тут ніякої алогічності немає. Путін послідовний в своїх цілях. Тепер він уже про це говорить відкрито. Так, говорить про претензії до Польщі, країн Балтії, там... і так далі. От, тобто він відверто вже говорить про Центрально-Східну Європу, про повернення російського контролю над всією Центрально-Східною Європою. Нічого не змінилось. І послідовність його полягає, ми бачимо в чому, що як він висунув ще на Мюнхенській безпековій конференції, так, 2007 року, що треба цей світовий порядок міняти, от, НАТО руйнувати, США більше не можуть домінувати в глобальному світі. Він так послідовно це і робить. І далі це дійшло до того, оскільки дипломатичними, ні економічними засобами він не міг умовити Західний світ поступитися і повернутися до часів Холодної війни, тобто до біполярної системи регіональної в Європі. Він 21-го висунув ультиматум, 21-му році, 17 грудня. Що має НАТО? НАТО має відкотитися до 97-го року, Сполучені Штати Америки мають припинити будь-який тиск, так, відмовитись від санкцій, Україну треба роззброїти, ніяких зв'язків зовнішніх і безпекових з Україною не може бути. І НАТО не може допомагати іншим країнам, НАТО не повинно далі розширюватися, і всі ці інші ультиматуми. Тобто мова йшла в цьому воєнному ультиматумі про капітуляції Заходу. І він же від цих не відмовився від цих цілей. Нещодавно він же знову про це заявив, що цілі незмінні, і ми будемо далі йти. Тому логіка полягає в послідовності Росії в цій війні і в реалізації їхніх цілей. А глобальною ціллю, про регіональну ціль ми говорили щойно, це повернення всієї Центрально-Східної Європи під контроль Росії, це зникнення НАТО, так і встановлення російського домінування в Європі. Це російське домінування в Європі забезпечить їм глобальне домінування у світі. Ну, як це було, власне, в часи Радянського Союзу. Тому навіть українське питання не вирішує цього завдання. Без руйнації НАТО, так, без того, щоб викинути США з Європи, як це проголошено в їхній доктрині, так, геополітичній, євразійства. Нічого не буде, нічого вони не повернуть. І це означає, що якщо Путін не відмовляється від цих цілей, то війна з НАТО неминуча. І вони вже до цього готуються.
Ви кажете, ну от там співвідношення сил. А давайте порахуємо співвідношення сил. Яке? Співвідношення сил таке, що у нас 600 тисяч російських військ, а збірна воює проти України на нашій території. А тепер подивіться, а що ж там на цьому східному фланзі НАТО? Одна бригада в Польщі, тепер німці перекидають бригаду країни Балтії на всі країни Балтії. І що там? Одна бригада – це 3,5 тисячі плюс 3 тисячі, ну вони нашкребуть там 10 тисяч зараз, на даний момент. От. А що, Росія може легко перекинути з України 200 тисяч туди? От вам і співвідношення сил. Чому зараз вже до Сувалок висувається батальйон на дислокацію польську і так далі? Польща розуміє, що зіткнення неминуче. І Дуда сказав на Раді безпеки в себе, що ми маємо термін до російської навали, це максимум 3 роки. До 27-го року. І вони вже самі готуються без НАТО. А НАТО, НАТО, як і Захід, вони не готові воювати з Росією. У них обмежені можливості, на жаль, як ми сьогодні побачили. Так, незважаючи на те, що там будуть в цих навчаннях, як і в лютому, задіяні 90 тисяч чоловік, ну це ж 90 тисяч, які розкидані по всім країнам НАТО. Розумієте? Вони на місцевих полігонах будуть там відпрацьовувати якісь штабні завдання. Частина, звісно, буде в Польщу перекинута, але тільки частина. І отже, НАТО не готове. НАТО не має політичної волі для того, щоб вступити в війну з Росією. Всім це очевидно. Як і Сполучених Штатів Америки. Вони ж цього бояться більше всього. Фактично, американські війська стали сильно деморалізовані після втечі в Афганістан. І мало хто хоче вступати в нову війну, тим більше з Росією. В НАТО свої проблеми, не тільки уже обмежений потенціал воєнний, так, але й питання консенсусу 5 статті. Орбан уже заявив, що він ні в якому разі не буде воювати з Росією і не допустить цього, щоб НАТО воювало. У нього є право вето в цьому сенсі. За ними тягнеться Словаччина. Так, як поведуть себе греки, як поведе себе Туреччина. Ердоган теж не дуже хоче голосувати за введення 5 статті. От вам от такий розклад сил. Та, на Мадридському саміті була прийнята резолюція, так, визнання того, що і на Вільнюському саміті це підтверджено, що Росія складає безпосередню воєнну загрозу для країн НАТО, для східного флангу. Але для того, щоб вони розгорнули 300 тисяч, їм потрібно 3 роки ще додатково. Тільки до 27-го року. От в цьому сенсі є вікно можливостей у Росії захопити Сувалки, з'єднати з Калінінградом, окупувати за 3 дні. І це реально. Навіть це вже зрозуміло там не тільки аналітикам. Ще в 14-му чи 15-му році на Заході з'явилась книжка, де там художня книжка, я не пам'ятаю зараз автора, де він все прописав, всі сценарії. І він ще тоді сказав, що НАТО програє. Так, коли вони підтягнуть американські війська, але Росія захоплює і країни Балтії, і Польщу. Ну, і потім ми побачили вже цю концепцію деескалації через ескалації, де той сценарій вже відпрацьовується. За 3 дні країни Балтії, за 10 днів Польщу, і виставляють ультиматум. Уже з аргументами захопленої території не тільки України, а й частини Східної Європи. Як поведе собі НАТО? Якщо НАТО раптом все-таки спроможеться ввести 5 статтю, то тоді появляється тактична ядерна зброя. Як в такій ситуації буде вести себе НАТО? І західні європейські країни вже, в принципі, це розуміють.
І оця стурбованість вже дійшла до лідерів європейських країн. І тому вони говорять, давайте зараз по максимуму Україні дамо. Тому що, як сказав Столтенберг, якщо ми не дамо достатньої допомоги, тоді нам самим прийдеться проливати кров. А вони не хочуть цього проливати, цю кров, і не спроможні поки що. І от оцим, оце все відзеркалюється ситуацію на нашому фронті. Така от історія, на жаль. Такий тренд. Це є погані новини для нас. Чи все ж таки треба просто зрозуміти ці новини і якось орієнтуватися в цьому? І в цьому сенсі, як ви вважаєте, що нам тоді робити? Якщо вони взагалі не готові, маючи таку економіку, маючи можливості запустити свій ВПК, і маючи багато яких можливостей, якщо вони не в змозі, і вони 3 роки будуть готуватися до якоїсь великої війни з Росією, то ж, а нам що робити? Більше того, вони навіть не спроможні сьогодні нам давати ту допомогу, яка потрібна на фронті. Бачите, нам Європейський Союз обіцяв 1 мільйон боєприпасів. Тільки на кінець березня вони обіцяють там до 600, тисяч дотягнути. А у нас, ми живемо на голодному пайку на фронті наші сили оборони, і вже менше 2 тисяч собі дозволяють боєприпасів використовувати. Тоді як у росіян 10-12 тисяч. Так, це вже не ті 60 тисяч, які були там, коли Солідар захоплювали і так далі. Але 10-12 проти 2 – це теж дуже, дуже великий дисбаланс. В цій ситуації. Нам же і Америка обіцяла 1 мільйон боєприпасів. Де ж цей 1 мільйон боєприпасів? А Путін звертається до Північної Кореї. Вони що, кінчені? Вам потрібен 1 мільйон на один раз. От вам 1 мільйон. Вам потрібен 2 мільйон. Ми дамо вам і 2 мільйон. Ми просто ще не знаємо, скільки Іран дає. Розумієте, яка ситуація в цьому? Вся Європа не може 1 мільйон боєприпасів випустити за цілий рік. Тоді як для Кореї це не проблема. Більше того, Росії вдалося за цей час перевести економіку на воєнні рейки, і вони вже спроможні 2 мільйони в рік боєприпасів витрачати, випускати. І це ж не тільки переведення, це ж не тільки проти України, це і проти НАТО. Отже, поки НАТО слабке, у Путіна є реальний шанс нанести поразку Росії на східному фланзі НАТО. Він би вже поразку. Поразку не Росії, вибачте, поразку НАТО на його східному фланзі. Єдине, що зараз рятує на східний фланг НАТО, це що Україна обороняє цей східний фланг, відтягнувши на себе всі ці сили, які планувалось кинути проти НАТО. Тоді можна глибше запитання, пане Григорій, дозвольте тоді глибше запитання, виходячи з того, що ви говорите, да? От ви зараз дуже добре показали, що, направду, там дуже небагато військ країн НАТО, які зараз розташовані у Східній Центральній Європі. І в цьому сенсі, дивлячись на українську армію, яка велика армія, яка пройшла бойове таке випробування і зараз проходить, то з точки зору логіки, напевно, було б дуже слушно сказати, давайте об'єднаємо зусилля, розуміючи багато з того, що ви сказали. І в цьому сенсі не просто підтримуємо там українську армію, а будемо думати про те, як, якщо хочете вести спільну оборону. Мені так, знаєте, просто так лінійно здається, що так, напевно, було би правильно зробити. І в цьому сенсі, чи вважаєте ви, що в якийсь момент Захід почне про це думати? І не просто підтримувати, а взагалі, щоб об'єднати якимось чином зусилля, і та ж сама Польща. І про що я говорю? Чи можемо ми очікувати, якщо хочете, такі двосторонні договори про військову підтримку, про різні такі моменти? І це, мені здається, це теж важливо, про що ми дуже мало говоримо, бо ми дуже багато чули, що нога натівського солдата не буде тут на українській землі. Ми це чули стільки разів, що просто вже втомилися від цього твердження. Але все змінюється дуже швидко. Так, змінюється так, що схоже на те, що нога російського солдата вже буде на землі країн НАТО. І до цього все йде. Розумієте?
І в цьому сенсі, звісно, ви правильно говорите. І ми ж цим, власне, оцим шляхом об'єднання нашого спільного вироборонного виробництва, ми вже йдемо. Зеленський вже неодноразово заявляв, що нам треба інтегрувати наше військове виробництво в спільну систему виробництва європейських озброєнь. Ми на цьому шляху йдемо. Більше того, на Вільнюському саміті, де НАТО взагалі відхрестилось від України, так? Виручила ситуацію в цьому плані Велика Сімка. Вони сказали, окей, якщо НАТО не має бажання і не спроможне дати хоч якусь підтримку Україні, окрім дипломатичних реверансів про стурбованість і про територіальну цілісність, давайте тоді ми спробуємо надати гарантії, ми, Велика Сімка, гарантії безпеки. І Зеленський же постійно про ці гарантії безпеки. І ці зібрання в плані формулу миру, саміт формулу миру і так далі. Ми випрошуємо ці гарантії. І вони вже позначені. Чому вони полягають? Це надання не тільки воєнних озброєнь, а це надання інвестицій в воєнну промисловість. І передачі Україні нових технологій. Формування спільних підприємств. І з Польщею, з Чехією у нас за все це робиться, ці спільні підприємства. Так, ми йдемо на тому шляху. Але ми маємо пам'ятати, що військове виробництво в країнах НАТО теж було скорочено до мінімуму. Там відбувались такі процеси роззброєння, як і у нас з вами. І виробництво військове було обмежено тільки експортом озброєнь. Постачання на зовнішній ринок озброєнь, де світовий ринок, де величезна конкуренція. От і все. У них також в Збройні Сили мало що постачалося. І тепер, оскільки цей військово-оборонно-промисловий комплекс був скорочений до мінімума, їм треба вкладати багато грошей, щоб наростити це виробництво. Як кажуть тепер, масштабувати. Більше того, уже до старого виробництва, яке було, уже нема сенсу повертатися, розумієте? Тому що воно вже відійшло в плані технологічному і треба розробки робити швидко розробки нових озброєнь. А це ще додаткові великі гроші в науково-конструкторські розробки там і так далі. Більше того, треба будувати нові заводи. Тому що у них така ж ситуація. Або ці заводи продавали під конверсію, так? Або їх зовсім ліквідували. І тепер треба будувати нові заводи і шукати, виробляти нові обладнання так, для виробництва нових озброєнь. На це потрібні роки. От в чому проблема полягає. І тому, звісно, що Захід намагається всіляко відтягувати цю ситуацію для того, щоб мати час. Ну, правда, це не Захід, це Україна відтягує ситуацію кров'ю своєю і життями наших бійців. Але це час для цього переосмислення, як ви сказали. І воно проходить, але воно повільно проходить. Бачите, і перша Британія це усвідомила, і ця угода, яку підписав співробітництво в сфері безпеки Сунак і Зеленський, вона дуже важлива для нас. Тому що це така міні-модель побудови нової архітектури безпеки в Європі. Побудови комплексів регіональної безпеки. Так, де частина країн, регіонів Європи об'єднується заради спільної оборони і безпеки. І оця угода наша українсько-британська – це перший крок до цього. Хоча, звісно, Британія не взяла на себе оборонних зобов'язань, але ми йдемо до того в цьому контексті. І ця угода відкриває нам широкі можливості. Хоча там теж було оговорено, що це на 10 років угода до вступу в НАТО. Але знову, ми ніхто не знаємо, що станеться з НАТО. Так, тому що ми бачимо неспроможності НАТО сьогодні. Як політичні неспроможності, так і суто ресурсні, воєнні неспроможності. І ніхто не передбачав такого, навіть американська армія такого не передбачала. Саме більше боєприпасів вони там витрачали, артилерійських саме в
В'єтнамській війні там до в одній із бит до 1600 боєприпасів. Це пік був артилерійських боєприпасів. Так, а ми 2000, тільки ми 2000, а наш противник 10-12 тисяч. От, розумієте, яка колосальна витрата боєприпасів. І виявилося, що в арсеналах НАТО немає такої кількості. Тому що вони вважали, що широкомасштабної не буде війни. І головне завдання НАТО – це боротьба з м'якими загрозами, там піратством, терористами, рятувальними операціями. Тобто воно фактично перетворилося сьогодні в безпекову організацію. Тому НАТО потрібен час великий для цього. І тому вони не випадково поставили термін 2027 рік. А до цього НАТО буде всіляк уникатись і петляти, як би уникнути від Росії зіткнення. І це генерує у Путіна і Росії, що треба кінчати з цим НАТО, виставити ультиматум, і потім ми будемо досягнемо глобальної мети. От в чому. Як веде себе Америка? І тут це саме болюче питання для нас. Тому що система євроатлантичної оборони була побудована саме на американській складовій. А що ми бачимо сьогодні? Заяви Трампа, який самомільними кроками йде до президентства. Він сказав, так я за 24 години вирішу цю війну. І ми з Росією підпишемо угоду, і настане новий мир. І всі питають, а яка це угода, яким чином це буде? А вона це зрозуміла, ця угода. От. Трамп, очевидно, вважає, що треба просто задовольнити хотілки Путіна і все. Перепинити Україні будь-яку допомогу. І він це робить, до речі. Ще не будучи президентом, він вже це робить, заблокувавши нам допомогу воєнну. От, і фінансову допомогу. Далі. Зняти з Росії санкції. Визнати за Росією окуповані території. Можливо, не приймати в НАТО Україну. Так, а за це Путін має відмовитись від своїх глобальних цілей. Дасть зобов'язано, що він не буде нападати на НАТО і на східний фланг. І таким чином буде досягнутий мир. Хоча це повна ілюзія, і всі це знають. Але американці більшою мірою вірять в ілюзію, ніж в реальність, яка насувається, на жаль. Тому що ілюзія завжди приємніша, ніж така реальність. Але ж ми знаємо чітко, що Путін не зупиниться. І Трамп знову пропіариться і отримає такого ж облизня, як він отримав у відносинах з Кім Чен Ином. Пам'ятаєте ту історію, коли перший його каденції, що ми досягли угоди з Кім Чен Ином, там на кордоні між Північною і Південною Кореєю вони там пофотографувались в обнімку, Кім Чен Ім там закинутий ядерний полігон там підірвав, і Трамп сказав, що все, з ядерною програмою Кореї покінчено. Ну і що сталося після того? Як і з тією транстихіанським договором про зону вільної торгівлі, він там відмовився, санкції колосальні проти економічні Китаю. Ну і чим це закінчилось? Нічим це й не закінчилось. І війна не зупиниться, навіть якщо американці нас здадуть, розумієте? Путін отримає ще більший карт-бланш для наступу на Центральну Східну Європу. А після того з НАТО він взагалі не буде рахуватися в такій ситуації. Пане Григорію, тут декілька уточнень. От якщо подивитися на те, що сталося за оці 2 роки Великої війни, то, ну, глобально, якщо подивитися, то Путіну мало що вдалося. Звичайно, Україна багато втратила. Багато людей загинули, поранені. Зараз люди на фронті. Багато цивільних громадян загинули, людей загинули, втратили житло. І я просто не буду це перераховувати, що ми всі знаємо, що сталося. Але в будь-якому разі оці всі мрії Путіна про те, що він там прийде і там за декілька тижнів, я думаю, захватить цю Україну, вони не спрацювали. І якщо це не спрацювало в Україні, якщо
зараз Росія не показує будь-яку, ну, таку, я не знаю, ну, таку, я не хочу сказати впевнену, да, свою позицію на полі бою, але, ну, вона ж не досягла великих успіхів, ну, виходячи з того, що вони говорили. Тобто ми маємо якусь таку, такий певний коридор можливостей, да, щось зараз створити, зробити, і ми, і наші партнери. Я не знаю, наскільки ми можемо цим скористатися, наскільки ми скористаємося цим. І як взагалі вам от видається, що зараз, враховуючи ті, те, що Росія змогла зробити в Україні, враховуючи те, як, в якій позиції знаходяться зараз наші західні партнери, ну і враховуючи те, в якій позиції знаходиться Росія. Вона, звичайно, багато чого там досягла, але ж вона все одно не досягла якихось цілей таких, ну, для неї помітних. От, і це, ну, це теж ставить під питання деякі моменти. Так, дивіться, і це так, бліцкріг не вдався, скажімо так. Але що Путін? Вони потім змінили свою стратегію. Окей, бліцкріг не вдався, ми переходимо до війни на виснаження. А війна на виснаження чим закінчується? Поразка від її сторони, в кого менші ресурси. От на цьому і робиться ставка. Бачите? І вони обмежили воєнно-політичні цілі, як я сказав, не змінились. Вони обмежили стратегічні цілі і оперативно-стратегічні завдання. Окей, хорошо, ми зараз виходимо до Дніпра. Так, американці нам допоможуть перемир'я встановити. А такі паралельні консультації йдуть. І американці не заперечують, що у них є діалог з російською стороною, принаймні вони не збираються припиняти цей діалог. Ну, звісно, це не офіційні особи, а не на офіційному рівні це робиться. Так, і далі ми чекаємо, поки прийде Трамп. От. І чекають до цієї багатообіцяючої угоди. Ну, а коли він перекриє нам кисень, тоді чим українські збройні сили будуть захищатися? Ресурс мобілізаційний у нас, у них 12 мільйонів, у нас тут максимум 3 мільйони. Да, вони несуть більші втрати, але у них і більше можливості. Тим більше, що наші парламентарі не усвідомлюють серйозності ситуації, яка сьогодні скралася на фронті. Думають про права людини. Ну так слухайте, закон про воєнний стан апріорі обмежує права людини, тому що ситуація полягає в існуванні країни і фізичного існування нас. Тому чим більше буде затягувати Верховна Рада, тим буде гірша ситуація. Уже деякі наші підрозділи піхотні більше ніж на 50% вже виснажені. В деяких там особового складу тільки 35-40% залишилось від повного складу. І вони тримають цю оборону нашу тільки масовим героїзмом. Ми бачимо, як це відбувається. Так, більшість з них вже виснажені. 2 роки таких інтенсивних бойових дій періоду Першої, Другої світової війни. Так тоді ж там мільйонні армії приймали участь у цьому. А наші бійці витримують таку навалу, яку навіть американські війська ніколи не бачили. Розумієте, з цієї другої. А росіяни дійсно стали вже, вони були другою армією, а зараз вони набрались професіоналізму, вони вчаться, зброї у них цілком достатньо, хоча вони вважають, що для прориву такого недостатньо їм, але вони просуваються далі. І наші війська зараз здатні тільки стримувати цей наступ. Ми бачимо це по Авдіївку, по Бахматівському, по Лиманському напрямку. Вони не припиняють наступ. Звісно, вони розсереджені, свої підрозділи, тепер вони не арміями наступають, так, а взводами там і так далі, розсереджені для того, щоб нести менші втрати від наших касетних боєприпасів. Але вони штурмують, вони постійно штурмують. От в чому питання. І воєнно-промисловий комплекс у них набагато потужніший, ніж у нас. І дивіться, яка ситуація. Да, плюс 7 Корея,
і Іран і так далі, додають. Ну, хто нам дав, слухайте, мільйон боєприпасів одноразово так взяли і дали? А тепер що у нас виходить? Виходить так, що перший період війни переважну більшість ми воювали власними боєприпасами. Якщо ми повернемося до травня 22-го року, то там фактично більшою наші боєприпаси забезпечували там на 90%. Так, тільки 10% ми іноземної зброї, потім 30%. Зараз наше оборонно-провоєнне виробництво вітчизняне забезпечує потреби фронту тільки на 8%. А майже 90% ми залежні від поставок Заходу. От цьому є величезна проблема, і ми маємо це дуже чітко розуміти. Тому, звісно, ситуація не безнадійна. Нам просто нікуди діватися. Якщо ми не переможемо, нас знищать. І нам треба інтегруватися з європейськими структурами. Про те, що я говорив, Європейський Союз це підтримує. Так, Борель виступав також з тим, що ми маємо докласти все, щоб допомогти Україні, замінити американську складову. І це головне, тому що нічого нам надіяти, що нам дадуть 60 мільйонів, 60 мільярдів доларів і так далі. Ми бачимо, що там відбувається. Тому орієнтація на інтеграцію з Європою, мобілізація європейських ресурсів і нарощування власного виробництва нашого власного оборонно-промислового комплексу, щоб він міг нам забезпечити принаймні не тільки стійку оборону, але з часом перейти до наступальних операцій. І в цьому основне завдання. Плюс вирішення проблеми мобілізації сьогодні стає критичним. От якщо ми це вирішимо, то ми виграємо війну. І отримаємо перемогу. Пане Григорію, дозвольте останнє ще запитання, все ж таки, да, трошечки повернутися до Сполучених Штатів Америки, якщо ви ще маєте 5 хвилин. Да. Єдине, от знаєте, всі говорять про те, що Росія очікує, що Трамп виграє. І я от дуже багато це чую, що є такі очікування в Росії, але не зрозуміло, чому це очікування існує. Тому що якщо подивитися на те, що Трамп говорив до виборів перший раз, це одна справа. А що він робив і що робилося під час того, як він був президентом, то це трошечки інша справа. Ну, по-перше, він був проти будівлі Північного потоку. І ми це пам'ятаємо. Да? По-друге, він за нього було прийнято рішення, що Америка ніколи не визнає Крим російським. А по-третє, він надав джевеліни, тобто літальну зброю, він перший надав. Да? В-четвертих, він говорив про те, що країни європейські повинні більше платити в бюджет НАТО. Ну так навіть навскидку, да? Ну, я не розумію, що тут може Росію... Більш того, він не є таким, тобто, знаєте, предсказуємим, як очікуваним, як його поведінка. Не є такою очікуваною, як, наприклад, поведінка класичних політиків. Да? Ну, от, можливо, навіть Байдена. Тому що Байден давно в політиці, як він думає, які його кроки. Їх, певним чином, можна передбачити. А от передбачити кроки Трампа важко. І в цьому сенсі, чи є тут все так однозначно в приході Трампа до влади? Чому я про це питаю? Тому що, звичайно, американці ж будуть обирати свого президента, не ми. І ми повинні розуміти, бо зараз дуже такі, знаєте, апокаліптичні якісь очікування, що Трамп прийде і все. Ну, не знаю, чи можемо ми так? В цьому питання. Тут же питання, звісно, в Трампі суб'єктивний чинник грає велику роль, але все-таки домінуючим є об'єктивні чинники – послаблення Америки. Так, і це вже зрозумів і Обама. І потім Байден говорив, Трамп говорив, що Америка більше не є над державою, ми маємо бути моральним лідером. Я вам поразки Трампа вже привів із Кореєю, із Китаєм, із Близьким Сходом, до речі. Так, коли він вималював у Росії, щоб дали простір для йому спецназу, який летів на ліквідацію одного з ісламських ватажків. Розумієте, Трамп практично теж здав Близький Схід.
От. Що стосується джавелінів, так він дав джавеліни, але сказав ні в якому разі, щоб вони за 100 кілометрів там не появились. От нас зберігайте їх на складах, поставте на великий замок, і щоб ви їх не чіпали. От така політика Трампа. Розумієте, в чому питання? Так, Трамп може непередбачуваний лідер, і він може хитнутися як в одну, так і в іншу сторону. Але то потім постане питання ресурсів. Це одне питання. Друге, чому Байден має таку підтримку, незважаючи на таку поведінку? Розумієте, що сталося з Америкою, з її політичною системою? Ну, дивіться, оцей приклад. Нам здавалося, що коли вони силою хотіли зайняти Капітолію, то Капітолій, так, то вже все. І Трампу, тому що це, ну що має бути яскравішим, ніж насильницьке повалення влади в Америці? І яке покарання Байден поніс і його прихильники за захоплення Капітолії? Трамп поніс. Ніякого. Так? І у американців, частини американців, виникло відчуття, що, в принципі, насильницьке повалення влади – це нормальна річ. За допомогою таких силових методів можна вирішити будь-яке наші питання. І соціальні питання, і питання з кордоном, з Мексикою і так далі. І американці повірили в це, що прийде Байден і силою всі питання повирішує. Тільки у нього сили немає. От в чому питання, щоб ці питання вирішити. Силу послаблення самої Америки, тому що це глобальний процес. І ми це спостерігаємо, на жаль. Розумієте? Навіть вони спочатку Ізраїль підтримали, а потім почали вести таку миротворчу політику. Я маю на увазі цю війну в секторі Газу з Палестиною. Розумієте? У них нема рішучості. І у Байдена імпульсивно є така рішучість, і він же тут же відступає назад. От в цьому велика проблема, в негативному тренді саме цих глобальних об'єктивних чинників з послабленням Сполучених Штатів Америки. Тому в Європі має появитись нова коаліція, європейська коаліція з європейських провідних країн. Тому що це єдина коаліція, яка в даному випадку має перехопити оце послаблення або компенсувати послаблення Сполучених Штатів. Пане Григорію, дуже дякую. Дякую, що ви знайшли час сьогодні бути з нами. Дякую. Дякую вам. Григорій Перепелиця був сьогодні нашим гостем, за що ми щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був «Укрлайв» з Людмилою Немирі.